Медична реформа в дії, я знаю, надія на покращення надання медичних послуг первинної ланки. Принаймні, так обіцяє уряд і вкладає в цю ідею великі кошти. Є й підтримка країн-сусідок. Так амбулаторію в Вишкові почали капітально ремонтувати. Роботи, які зараз проводяться за підтримки наших угорських партнерів, дуже важливі в тому аспекті, що тут створюється належна база для належного надання медичних послуг. Що стосується взагалі медичної реформи, реформи в галузі первинної медицини, то попри такі от щедрі подарунки з боку угорського уряду, держава Україна також виділена значну суму для впровадження цієї реформи. Кошти будуть спрямовані як на будівництво нових амбулаторій, так і на забезпечення табелів обладнання для амбулаторій. За словами підрядника, загальна кошторисна вартість ремонту – 2 мільйони 750 тисяч гривень, 600 з яких коштують вікна. Вікон 20 по 2, 8, 40 вікон і 22 дверей. Да. Значить, у нас входить ще проєктна кошторисність, блискавка захист і водостоки, і наружні сходи. Для цю роботу, щоб виконати, дуже хотілося б зробити раз кришу. Ну, у нашу смету криша не входить. Так що ми трошки відтягуємо цю роботу, ждемо, щоб виділили кошти на кришу. Наступним етапом реконструкції стане заміна даху вже за кошти державного бюджету. Наразі ж дах в жалюгідному стані та протікає. Про покрівлю ми говоримо дуже давно. На початку року в мене була розмова з Мирославом Золотановичем Білецьким відносно цього питання і виготовлений проєкт. Ну, покрівля вартує десь 700 тисяч, біля 700 тисяч гривень. Тому надіємося, що буде фінансування з боку держави. На ремонтом єдиним покращать матеріально-технічну базу Вишківської амбулаторії, виновлені приміщення, нове обладнання, також за державний кошт в рамках медичної реформи. До бюджету Закарпатської області з державного бюджету України переказана сума більше ніж 300 мільйонів гривень на реалізацію проєкту медичної реформи, у тому числі на закупівлю матеріально-технічного обладнання. Згідно формульного розподілу, значить, Хуський район має отримати більш ніж 25 мільйонів гривень, у тому числі, знову ж таки, на закупівлю матеріально-технічного обладнання, яке теж буде, скажімо, передано до даної лікарні. Щодо потреби в новому обладнанні, то вона значна, зізнаються тутешні лікарі, мають надію, що все необхідне буде після завершення ремонту. У нас працює 8 лікарів в амбулаторії, і в нас велика необхідність в комп'ютерній техніці, щоб заключати декларації з пацієнтами. У нас необхідність і в лабораторному оснащенні, і, звичайно, як і всюди, проблеми, те, що нам для роботи ще багато чого потрібно. Зрештою, так поетапно заклад набуває осучасненого вигляду і створюються відповідні комфортні умови як для медичного персоналу, так і для пацієнтів.